до початку навчального процесу, доки діти будуть іти на свої уроки, я роблю обхід території школи і самих приміщень. Тобто оглядаю, чи немає ніяких заборонених речей, щось підозрілого, нічого немає. Якщо щось виявляю, відповідно, реагую на це. З обходу школи починається робочий день Лілії. Ще одне її завдання на посаді офіцера служби освітньої безпеки – забезпечення пропускного режиму в школі. Координація пропускного режиму, тобто недопущення посторонніх осіб на територію школи, в сам заклад, недопущення потрапляння різного роду речей, які можуть спричинити загрозу життю та здоров'ю учасникам освітнього процесу. Відповідно, перед навчальним закладом зустрічаю усіх учнів, батьків, на жаль, до навчального процесу не допускаємо. Є відповідні години прийому в директора, коли вони можуть приходити. Лілія працює у патрульній поліції Ужгорода. Нещодавно пройшла відповідне навчання, тепер виконує обов'язки інспектора освітньої безпеки. Працює в ліцеї імені Августина Волошина в Ужгороді. Тут має і власний кабінет. Ось це мій кабінет інспектора служби освітньої безпеки, де я буду готуватися до лекцій і занять із дітьми, а також буду чекати батьків та учнів, якщо у них виникнуть якісь питання, щоб їм допомогти і розібратися в тій чи іншій ситуації. Служба освітньої безпеки реалізується за ініціативи керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції. Основне завдання офіцерів – захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни та створити безпекове середовище після війни. Інспектор служби освітньої безпеки закріплений за однією школою та впродовж свого робочого дня знаходиться в школі. Здійснює такі функції, як правоохоронна, наставницька та просвітницька. Головним його завданням є запобігти цим правопорушенням. Наразі в місті Ужгород 9 інспекторів. В майбутньому планується збільшення. Офіцери протидіятимуть булінгу, також проводитимуть інтерактивні заняття зі школярами з питань правової обізнаності. Працюють у тісній взаємодії з адміністрацією шкіл. Це було вже на часі. Ми сподіваємося на спільну співпрацю, вже багато чого зробили. Ми, як кажуть у народі, обидвома руками за таке нововведення. І розумієте, коли такий трикутник от поліції, адміністрації навчального закладу, батьки свого боку, ми, в першу чергу, я завжди говорю, це не є обмеження прав наших здобувачів освіти. Це є, навпаки, покращення безпекового середовища в загальноосвітніх навчальних закладах. Адже там, де перебуває понад тисяча учнів, завжди виникають, на жаль, виникають деякі речі, які не пов'язані з навчально-виховним процесом. Співпрацюватимуть офіцери із батьками. Це добре, тому що зараз ми живемо в такий нестабільний час, тобто якась додаткова, так би мовити, охорона. І плюс, якщо люди поїдуть пояснювати дітям правила безпеки, це тільки плюс. У мене донька пішла у перший клас, п'ятий клас, тобто це ще доволі мала дитина, і нова школа, і нові враження, тобто це позитивно сприймаю. Кожен офіцер перебуватиме в закладі загальної середньої освіти впродовж усього навчального процесу. В Закарпатській області нині такі інспектори працюють у 24 школах. Згодом з'являться ще у 54 закладах освіти.